Вітаю в ефірі «Спортпідсумок». Додому повернулися наші паралімпійці і не з порожніми руками. Нагадаю, Володимир Антонюк і Віталій Трушев в складі національної збірної з футболу здобули золоті медалі. Наша знімальна група зустрічала чемпіонів у Хмельницькому. Щоправда, поспілкуватися вийшло лише з одним із них. Усміхнений Віталій Трушев дістає сумки медаль і виходить з машини. Потримати нагороду з міста, що цього року стало столицею центральних світових змагань, чемпіон дає і нам. Така тяжка. Золотая, приятно. Передаємо медаль тому, хто її заслужив. Віталій ділиться, в нього її вже є ціла колекція. Це, кстати, вже третє золото паралімпіади. Перше було в Афінах, друге паралімпіада в Пекіні, ну і третє от в Лондоні було серебро. Уже трьохкратний паралімпійський чемпіон. Звісно, відчуття здорово стати трьохкратним паралімпійським чемпіоном. Віталій Трушев мріяв стати трикратним чемпіоном паралімпійських ігор. Та зробити це, каже, було нелегко. Розповідає, здолати всі труднощі на шляху до перемоги допоміг командний дух. Не сумнівався в здібностях своїх вихованців і тренер Василь Коробчук. Готувалися вони, над собою працювали, усердно працювали. От і добилися результату. В аеропорту Бориспіль наших паралімпійців зустрічала ціла делегація. Дуже так переживали всі, трошки затримали рейс, довго чекали. Поки всі приїдуть, поки нас пустять, поки почнеться та прес-конференція, поки ми побачимо їх. Тобто, якось, ну, всі замучені, тому що це ніч, розумієте. От, і хлопці дуже довго летіли, дуже змучені. Да. Відчуття самі найкращі, побачили велику кількість чемпіонів, призерів паралімпійських ігор, людей, які дійсно досягли завдяки своїй волі, силі духу, наполегливості, таких високих результатів і прославляли нашу країну в Ріо-де-Жанейро. Наступні змагання для наших чемпіонів відбудуться вже в Україні. Срібну нагороду здобув наш стрілок на вітчизняному кубку пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Кукси у Львові. Віктор Банькін на змаганнях виступав за Хмельниччину та за Київ і став другим у стрільбі з пневматичного пістолета. Більше про нашого призера всеукраїнських змагань дивіться далі. Вибір на користь стрілецького спорту Віктор Банькін зробив 16 років тому. Каже, надихнула його мати. Вона, за його словами, влучний стрілок. Сьогодні Віктор Банькін – чемпіон Європи і світу. Він кваліфікується на стрільбі з пневматичного пістолета. Здобути медаль на Кубку пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Кукси для спортсмена було принципово. Під його керівництвом він опановував стрілецьку майстерність, тож на змагання їхав за перемогою. Це спорт, і усі спортсмени хочуть здобути лише призові місця, тому викладаються наповну. Мені було не сказати, що дуже легко, але й не тяжко. Я їхав на змагання, вже приготувавшись, і розраховував лише на призові місця. Стати першим на цих змаганнях Віктор Банькін мав усі шанси. В фінал заходить лише 5 найкращих спортсменів по результату кваліфікації. Уже в фіналі ми починаємо з нуля. Здобув лише друге місце, трошки не вистачило мені останнім пострілом. Я був не такий влучний, як мій конкурент з міста Вінниця. Тепер Віктор Банькін готується до чемпіонату України зі стрілецького спорту. Він запланований на жовтень. Також спортсмен візьме участь у світових змаганнях. Та найбільше Віктор Банькін чекає на чемпіонат Європи, що відбудеться в лютому наступного року. Жіноча збірна Хмельницької області перемогла на чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. Тим часом ще одна хмельничанка виборола перемогу на етапі Кубку світу серед кадетів у Польщі. І сьогодні вона разом із тренером завітала до нашої студії. Вітаємо вас. Добрий день. Софія, розкажи нам, як йшла до перемоги, скільки поєдинків провела? Провела я 3 поєдинки. Перший поєдинок я виграла в білоруське. 6-2, вийшла на полячку, виграла в неї 2-0 і вийшла в фінал на іспанку і виграла в неї 4-2. З ким було змагатися найважче? Напевно, що з полячкою, тому що вона була доволі хитра, хоча на голову нижче за мене. Вона була дуже хитра. Була здібною, так? Так. І скажіть, як готували чемпіонка? Ну, этот старт у нас должен был быть
Уже после чемпионата Европы, к сожалению, мы готовились направленно. Практически этот год был посвящен подготовке к чемпионату Европы. Сонин, который состоялся за 10 дней до этого этапа Кубка мира в Бухаресте, в Румынии. Но, к сожалению, Соня заболела. Да, и мы вот так вот случилось, что... Мы поехали, конечно, понятно, что Соня не восстановилась и выступала. И теперь уже, в принципе, восстановившись процентов на 80, понятно, что Соня еще не в той форме, какой должна быть, но все-таки молодец. Я скажу, что первое, очень важный момент, чем я очень доволен, что Соня именно очень сильно мотивированная была, понимала, что мы еще не вышли из болезни, но все-таки этап Кубка мира, 68 стран со всего мира. И Соня доказала в очередной раз, это уже четвертый этап Кубка мира мы выиграли, что она лучшая сейчас. Якщо порівняти з попередніми трьома етапами Кубку світу, можна сказати, що рівень суперників виріс, чи навпаки? Ну, ви ж прекрасно розумієте, що як життя, так і спорт не стоїть на місці. Вот, поэтому однозначно уровень растет спортсменов. Вот, и я рад тому, что мы с Соней движемся в правильном направлении. Соня, расскажи, ты відчувала, что спортсмены стали досконалішими? Так, звичайно, с каждым роком все чаще и чаще вдається вигравати перші місця. Але це вже якби нормально, тому що ти тренуєшся, ти кращиш з кожним днем, добиваєшся. І це так же само і за границею, і так же само в Україні. Тобто ти і сама ростеш, і суперники, відповідно, також. Так. Так? Сергій Іванович, розкажіть також про перемогу жіночої збірної на чемпіонаті України в Харкові. Ну, ще приємно відмітити, да, що Хмельницька область в один день, в воскресенье, получилось в двух направлениях, доказала, что она первая и в Украине, и на этапе Кубка мира. В это же время проходил командный чемпионат Украины в городе Харьков. Сергей Владимирович Чайка возил сборную команду Хмельницкой области на эти ответственные соревнования. И в финале сборная команда Хмельницкой области в составе Ильчик Любавы, Барановой Александры, Горгулько Анны, Нарульской Влады и Горгобачевой Анастасии завоевали первое командное место. Нам відомо, що дівчата потрапили на чемпіонат завдяки високим результатам, які вони днем раніше показали на Кубку України. Так? Яким був відбір на цей кубок? Як формували команду? Ну, звісно, проводився відбір в області. Вот. І дівчатки, коли приїхали, тобто 8 лучших команд на Кубку України, вже хто вийшов у восьмерку, звісно, вже виступали на командному чемпіонаті України. І дівчатки в отборочных выиграли у всех, выиграли также у Харькова 1 и у Харькова 2, обидели чуть-чуть. Да. Ну, вы знаете, я хочу сказать такую, это факт, что последние 10 лет сборная команда женская Хмельницкой области привозит только золотые медали. То есть это подтверждение мастерства, подтверждение желания, уровня спортсменов наших, и мы гордимся нашими девочками. Дівчата заробили залікові бали, діє рейтингова система. Що дає вона? Ну, перше і головне, це зараз вот, ми приїхали, практично у нас часу не так багато, відновитися. Все-таки дівчатки приїхали травмовані. Уже 14-16 сентября буде проводитися, опять же, в місті Харків, чемпіонат України. Це заход в збірну команду України. Це в жовтні, так? Да, жовтні, да, так, так. Да, це да. Буде якраз заход в збірну команду України на 2016 рік. И вот эти баллы, естественно, рейтинговая система, и спортсмен в течение года набирает на международных соревнованиях и всеукраинских баллы, и, естественно, у кого больше баллов, тот становится членом национальной сборной команды Украины. Поэтому они сейчас сделали хороший задел. Ну и, теперь в личных соревнованиях, весовых категориях на чемпионате Украины они доказать должны, что они лучше, и войти в состав сборной команды Украины. У дорослих цього року ще є змагання. Софія, розкажи. Чи цього року в тебе ще будуть змагання? Напевно, що такі ближайші – це буде Сербія. Це ми їдемо також етап Кубку світу. Тільки нас вже буде їхати туди багато людей. Як будеш готуватися? Взагалі, на що сподіваєшся? Ми не будемо робити прогнозів, але яку мету собі ставиш? Звичайно ж, перше місце, третє, друге – це якби, а от перше. Треба готуватися до цього. Хочеться золота, так? Так. Розкажи нам, чи багато в тебе вже є золотих медалей ось такого зразку? Таких вже, напевно,
Це вид четвертий, якщо вважати із етапів Кубку світу. Ще друге місце в Турції на клубному чемпіонаті Європи. І також міжнародні, але вже не такі високі по рейтингу в Польщі, на Бидгощі і в Курнику. Цього року розкажи ще, на яких змаганнях ти була? В цьому році я була на змаганнях не такого високого рівня. Це був Київ, це була Україна, Одеса, також перші місця, але це вже не високі такі змагання. Ти вже рахуєш тільки міжнародні, так? Так. Як дорослі спортсмени цього року ще себе показали, Сергій Іванович? Ну, сам получилось так, что, не знаю, согласно календаря, как раз взрослые стартуют вот сейчас и до конца года. Основные старты у них все украинские. Ну, в этом году еще Сережа Сергей Чайка в составе сборной команды Украины на чемпионате Европы 9-м стал. Вот также выступала по молодежи Горгулька, она на чемпионате Европы в Грозном заняла 8-е место. Ну, вы знаете, прекрасно понимаете, что для того, чтобы достигать огромного, хороших результатов, должно быть все. Должны сойти звезды. Не всегда это получается. На то есть спорт, на то есть жизнь. Однозначно, однозначно. Но у нас самая главная задача, это, конечно, сейчас заход в сборную команду национальную. Мне так интересно было, как Соня сказала, говорит, ну, чемпионат Украины. Да, в принципе, по большому счету, понятно, что, но, что Украина по уровню ниже, чем международный старт. На том же чемпионате Польши открытом или, естественно, на этапах Кубка мира и чемпионатах Европы. Кстати, Соня, вот клубный чемпионат Европы впервые в жизни надела шлем такой специальный, да, и маска. Поэтому мы заняли маску там такая, поэтому мы стали вторыми. Хотя клубный чемпионат Европы – это тот же чемпионат Европы. Вопрос в том, что для того, чтобы больше спортсмены соревновались, они называют чуть-чуть иначе. Эти ответственные соревнования, это Анталия была начало года, январь месяц мы выступали там. Конечно, все-таки не радует однозначно, что мы готовились от Сони. Ну, огромное количество работы, труда было. Да, объемы сделала Соня. Ну, Корник, первое место, открытая Польша. Потом Турция, второе место, Европа, Быдгош. 800 человек участников, 12 стран, первое место. Соня провела 5 поединков. После этого этап Кубка мира во Львове Соня выиграла. После этапа Кубка мира, чемпіонат України Соня виграла. Ну, бачимо, робота не була дарівна. Так, огромна робота, але ви бачите, все-таки є в цій житті якісь моменти, які ми не можемо контролювати абсолютно. Але в наступний раз ми зробимо все для того, щоб не ошибитися. І основний старт року, наприклад, на наступний рік буде чемпіонат Європи і чемпіонат світу по кадетам. Це останній рік, коли Соня буде виступати в цій возрастній групі. Мы сделаем все возможное и невозможное, чтобы подойти к этим ответственным соревнованиям и показать максимальный результат. Ми дякуємо вам за розмову і вітаємо з перемогою. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні гостя до нашої студії завітала золота призерка етапу Кубку світу з тхекванду ВТФ Софія Сікорська та її наставник, також президент Федерації тхекванду ВТФ Хмельницької області Сергій Пісоцький. Зустрінемося з вами вже за тиждень. Хай щастить!